Ми вже стільки цікавого знаємо про різні види походів, але забули поговорити про один із найпопулярніших із них. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми поговоримо про переваги та цікавинки, які приховує у собі велосипедний туризм. Думаю, ви вже могли здогадатися, що метою велосипедного туризму є проїхати певний маршрут саме на велосипеді, але це в загальному, адже є спортивний велосипедний туризм, а по іншу сторону є велотуризм, як активний відпочинок. Так, звучить майже однаково, але різниця усе ж таки є. Якщо ви обираєте велотуризм як активний відпочинок, то ви стаєте справжнім туристом, адже тоді на цьому транспорті ви зможете їхати та насолоджуватися природою та культурними пам'ятками навколо. Для цього вам не потрібно прокладати завчасно маршрут чи намагатися здобути якесь спортивне звання, як це роблять у спортивних велосипедних походах. Тому тут головне насолода, а не спорт. Такі подорожі можуть тривати лише день, коли ви вирушаєте зранку, а повертаєтесь увечері, чи кілька днів. Також є туристичні велопоходи вихідного дня, які містять у собі ночівлі та подорож лише у вихідні. Але мене найбільше зацікавили тривалі велопоходи, коли на кілька місяців є лише ти і велосипед. Чи ще краще – навколосвітня велоподорож. Звучить захопливо, але якщо ви більш серйозно налаштовані до велопоходу та готові пройти цікаві та складні маршрути, то вітаю, ви берете участь у спортивному велопоході. Він допоможе вам підвищити вашу туристичну майстерність, удосконалити техніку і тактики проходження маршрутів та засвоїти нові види туристичного спорядження. Ви нібито стаєте велоніндзею після цього. Жартую. Звісно, але долаючи все складніший і складніший маршрут, ви зі мною погодитеся. І це я ще не розповіла вам про переваги велосипедних походів. Наприклад, швидкість. Так, це не поїздка на мотоциклі чи авто, але до цієї швидкості додайте постійний контакт з природою і точно захочете дістати свій велосипед. За один день ви зможете побачити різні сторони однієї місцевості. От ви насолодилися лісом, а за декілька годин вже лежите та засмагаєте на пляжі. Але пам'ятайте, що справжні велопоходи, а не прості велосипедні прогулянки, потребують значної фізичної підготовки. І варто підготуватися і морально, адже доведеться цілий день крутити педалі. Також слід підібрати гарний транспорт, адже він має витримати тривалу поїздку різної місцевості. Окрім цього, раджу вам взяти для такої подорожі велобагажник. Це насправді важлива частина походу, адже саме на ньому будуть розміщені всі ваші речі. І, звісно, прихопіть з собою інструменти – велорукавички, фару та світловідбиваючі елементи. Також не нехтуйте зручним одягом та безпекою, тому ваш модний та комфортний образ чудово доповнять шолом та захисні елементи на лікті та коліна. Тепер ви готові до незабутнього велопоходу. Треба лише бажання, велосипед та маршрут. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!